Верховна Рада рекордно підвищила податки. Новий закон покликаний хоча б частково віднайти додаткові кошти в бюджет для фінансування армії. Підвищення ставки військового збору для всіх найманих працівників з 1,5% до 5% означає, що податок збільшили для всіх, хто отримує білу зарплату, зокрема, наші медики та освітяни. Збільшення відрахувань передбачено і для дрібних підприємців, ФОПів. Таким чином, для ФОПів третьої групи вводять 1% військового збору. Раніше його не було взагалі. А для всіх інших груп 10% з мінімальної заробітної платні. Єдині, хто після палких дискусій не потрапив під збільшення податкування – це наші захисники. З нами на зв'язку Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансової, податкової та митної політики, фракція «Слуга народу». Пані Ольго, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Пані Ольго, під час розгляду в залі були враховані деякі поправки, а ще одна, рекомендована комітетом, не врахована. Розкажіть, будь ласка, що було в цих поправках і як тепер виглядатимуть податкові зміни? Загалом правки, які голосували на підтвердження, вони відображають діючу редакцію, про яку ми вже всі обговорювали неодноразово. Злетіла поправка, яка пропонувала деякі бенефіти тим ФОПам і іншим категоріям для того, щоб для них пізніше вступив в силу цей закон і щоб вони почали платити військовий збір трохи пізніше. Утім, вона злетіла. Я не розумію, чому народні депутати прийняли таке рішення. Я голосувала за для того, щоб перенести для деяких категорій вступ в дію цей закон. Зокрема, він передбачав, що, наприклад, якщо ФОП закрився в цей період ухвалення і підписання президентом, тобто вступу в дію цього законопроекту, то щоб військовий збір не сплачувався, і для деяких видів господарювання він вступав з 1 листопада, а для деяких взагалі з січня. Утім, оці правки не врахували, всі інші, наприклад, правка, яка турбувала населення про посилки, ліміт до 150 євро зараз діє, і Кабмін пропонував його зменшити до 45 євро. Цього не буде, тобто діючий ліміт по посилкам з-за кордону так і є в 150 євро. Я вважаю це перемогою. Що стосується інших ініціатив, як то, наприклад, введення 25% податку для фінансових установ і 50% податку на прибутку для банків, він вступає в силу, і це дозволить зібрати нам до кінця року і з наступного року ще декілька десятків мільярдів гривень. Пані Ольго, ваші колеги в Верховній Раді казали, що цей закон необхідний, але покриє лише 3,5% всіх видатків в наступному році. Як можна розтлумачити ці слова, що що все одно цих податків буде замало, щоб ефект відчувався? Чи навпаки, ефект незначний, тож і сенсу в цьому немає? Сенс є. Звісно, це небагато грошей в вимірі тих проблем і тих видатків, які має наш держбюджет. Наприклад, цього року ухвалений законопроект дозволить нам зібрати близько 30 мільярдів. Наступного року це тільки з військового збору, з інших таких невеликих надходжень. Наступного року це вже буде 127 мільярдів. Стосується військового збору і там деяких моментів оподаткування тих, хто торгує під акцизними товарами. Це небагато, але і немало. Але військові наші єдиним військовим збором ситі не будуть. І про це кажу не тільки я, каже не тільки Мінфін, і натякає не тільки Кабінет міністрів, а й наші закордонні партнери. Тому що ми не знаємо, яким чином далі триватиме війна, чи збільшиться у нас інтенсивність ведення бойових дій, яким чином нам дозволять наші закордонні партнери розпоряджатися арештованими російськими активами, і загалом, яким чином нам відбудовувати нашу державу наступного року. Тому що ми більшою частиною нашого бюджету залежимо від закордонних партнерів. Відтак,
зараз розмови точаться навколо введення і підвищення іншого податку, це податку на додану вартість. Розмови ходять про підвищення на 1-2 пункти. Я пропонувала нашому уряду все-таки зробити це одним законом, щоб постійно не мучити народ різними підвищеннями, постійно це роблячи, постійно про це говорячи, але відклали це для того, щоб провести ще додаткові перемовини з нашими донорами. Є різні ще ідеї, наприклад, повністю скасувати спрощену систему оподаткування. Я думаю, що на це наш уряд поки що не піде на такі пропозиції, але нам варто готуватися до того, що, на жаль, це буде не єдине збільшення податків. І я би хотіла зосередити увагу глядачів, розуміючи, наскільки це болюче питання, і ви маєте розуміти, що депутатам було важко сьогодні тиснути кнопку «за». Тому що ми у Верховній Раді, зокрема у нашому комітеті, постійно говоримо про необхідність реформування митниці і реформування податкової. Це дозволить нам додатково випрозорити з чорного сектору економіки ще 100 мільярдів. Тому що порядні люди, вони і так платять податки, і зараз ми порядних людей ще більше обтяжили. А от що робити з непорядними? В тіні знаходиться чималий сектор нашої економіки, і потрібно його випрозорювати. Потрібно припиняти, ремонтувати якісь клумби, дороги непотрібні, висаджувати якісь ялинки, які радують око, але не радують гаманець наших військових. Під час війни це потрібно заборонити. Я подавала відповідні законопроекти, втім, на жаль, поки що вони в Верховній Раді розглянуті не були. Можливо, час цієї ідеї ще не настав. На жаль. Не можу вас не спитати. Головне юридичне управління Верховної Ради проаналізувало законопроєкт про підвищення ставок військового збору та деяких інших податків, зробивши висновок, що окремі його норми не відповідають Конституції України. Про які норми йдеться? Скажіть нам, будь ласка. Мова йде загалом про ретроспективність обтяження населення. Коли ми заднім числом стягуємо податок, ми сьогодні бачимо на календарі вже середина жовтня, в законопроекті йдеться про те, що потрібно підвищувати податки з 1 жовтня. Тобто ретроспективно ми обтяжуємо наше населення, наш бізнес цим оподаткуванням. Оце загалом є це зауваження, яке писало Головне юридичне управління. Але, як наполягає наше Міністерство фінансів, якби ми проголосували це раніше, звісно, не було б порушення в цьому плані. Але я звертаю свою чергу і до Міністерства фінансів, і до Кабінету міністрів. Ми говорили про те, що в нас діра в бюджеті через ненадходження міжнародної допомоги, зокрема від США. Ви пам'ятаєте, перше півріччя ми з напругою щодня спостерігали, чи дадуть нам гроші Сполучені Штати Америки, чи не дадуть. Ми брали з майбутніх видатків, тобто зарплат наших військових, які сьогодні ми не маємо чим виплачувати, тому що ми їх платили в першому півріччі, очікуючи ту міжнародну допомогу. Відтак у нас вийшла така ситуація, коли ми позичали з майбутнього для того, щоб перекрити тодішній стан речей, але сьогодні ми змушені терміново заднім числом, на жаль, підвищувати податки, бо немає чим платити. Вже були в нас кризові часи в січні, в червні цього року, і зараз кризовий час, коли казначейство змушене обирати, що ж в першу чергу платити, чи утримання наших військових, чи виплати загиблим сім'ям військових, чи пенсії. Я би хотіла, щоб такого вибору у нас не було, але, на жаль, маємо те, що маємо. Пані Олю, попрошу вас дуже коротко відповісти. У нас менше 30 секунд залишається. От ви правильно сказали, що навантаження ляже на тих, хто працює в білу, а треба навантажувати тих, хто працює в сіру. А чи не збільшиться оцей сірий бізнес? Ми наполягаємо в нашому комітеті, щоб нарешті пройшов прозорий конкурс на голову митної служби. Це перше. І якщо ми цього не зробимо, ми не зможемо навести лад. Я, на жаль, скажу радикально, якщо ми не введемо довічне ув'язнення для корупціонерів і для тих, хто уникає оподаткування, ми не зможемо, на жаль, вирішити проблему цю загалом. Вона в нас дуже серйозно стоїть. І у людей уривається терпець.
Дякую вам дуже за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Нагадаю, це була Ольга Василевська-Смаглюк, народна депутатка, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансово-податкової та митної політики.